справжній воїн. А головна це... Один з лотів – картина Юрія Клапоуха. Художник родом з Харківщини, але останні два роки живе у Тернополі. Розповідає, працював над картиною понад 3 тижні. Зобразив на ній тернопільських артилеристів. Там акурат вистріл з тої три сокири, як її називають, арт-установки. І там всі живі, всі існуючі військові, там навіть і... Можна і портретний сход, навіть можна впізнати на тій картині. Це 44-та Тернопільська артбригада. З самого початку мала мета, щоб її на благодійному аукціоні, оце як зараз, і всі кошти, щоб всі кошти 100% пішли на ЗСУ. Стартова ціна картини – 300 тисяч гривень. Лот придбав представник тернопільського підприємства Ярослав Джоджик за 350 тисяч гривень. Розповідає, картина висітиме в центральному офісі. Саме сприйняття на цій картині тої напруги, яку сьогодні відчуває кожен захисник, безумовно, передається кожному із нас. І кожен із нас на своєму місці намагається робити те, що в його силах, щоб допомогти нашим Збройним силам України вирішувати ті надзвичайно складні завдання, які вони вирішують на даному момент. Саме достойне місце для цієї картини ми знайдемося. Як повідомила речниця обласної військової адміністрації Ганна Василенко, усі зібрані кошти передадуть на потреби військових, зокрема Тернопільської 105-ї окремої бригади територіальної оборони. Всього на аукціон виставили 9 лотів, один з яких таємний. Стартова ціна визначена від 50 до 300 тисяч гривень. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.